Square. Hey, hey. Allez, allez, allez. Перед входом в офіс. Обурилися, що звинувачений в розкраданні дитячих коштів уникнув арешту і тепер повертається на роботу. За інформацією СБУ, корупціонер вимагав відкати в керівництва санаторіїв, яких оздоровлювали дітей-біженців. Затримали його на хабарі у 500 000 гривень. Але суд відпустив чиновника на волю під заставу у 600 000. Активісти влаштували йому вуличний суд. Зі словами «Твоє робоче місце тепер тут». Баком дісталося Чернівців. Пацієнти та співробітники шпиталю для ветеранів війни вкинули керівника медзакладу Манолія Михайчука у заздалегідь приготовлений сміттєвий бак та провезли вулицями Чернівців під стіни обласної адміністрації. Михайчука, який керує шпиталем 7 років, люди звинувачують у систематичному хабарництві, зневажливому ставленні до персоналу та присвоєнні державних коштів. Обласна рада на сесії вирішила звільнити пана Михайчука, проте Чернівецький районний суд відмінив цю постанову. Ось через це якраз персонал лікарні разом...